Ця акція називається «Ні вибором за законом Януковича». Ми хочемо єдиного нових чесних правил для того, щоб депутати могли, не потрапляли до Верховної Ради через мажоритарку. І це дуже велика трагедія для України, коли купують виборців. І ми знаємо ці випадки і в Житомирській області, зокрема. Знаємо про те, що ці люди, які купували виборців, не понесли жодної відповідальності. Це ж корупція в чистому вигляді, щоб вони рано чи пізно також сіли за грати. І це одна із важливих тез, яку ми також будемо відстоювати. Вибори мажоритарників стали синонімом слова «гречка», «підкуп» і «політична корупція». Ми проти цього. І ми всі за чесні вибори. Ми саме цього вимагаємо тут. Янукович – це вже цвіточки по сравненню з тим, що зробила ця влада, котрі сьогодні є присутня в ліце депутатів, галагузи, оцього ще. І ми не повинні їх більше допускати до влади. Ви дайте сказати людині слово. Чого ви затикаєте рота людині? Давайте по суті. Бачите, як нервничають? Влада! Бачте! Я буду говорити, ви мені рот не закроєте. Ви ти малий глупий, не віддав больших залуг. Іди отсюда. Йдуть от мене. Нехай це йдуть от мене. Нехай це йдуть от мене. Мегафон віддай. Це мій мегафон. Це не твій мегафон. Це мій мегафон. Це Сережа Іванова. Це мій мегафон. Іди отсюда. Давай. Они отобрали у меня микрофон. Все, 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 пропаганда. Останні вибори в ОТГ показали, панують гречка, панують каруселі, панує адмінресурс. Нам потрібна зміна системи. Системи, яка буде верховенство права і влада для народу. А не народ для влади. Чому сьогодні прийшли, щоб підтримуєте? Чого вимагаєте? Ну, я прийшов підтримати Майдан. Отак. А які вимоги? Ви знаєте, що сьогодні тут вимагають? Так, да, правильні вибори. Які вони мають бути правильними? Ну, щоб, як це сказати, без корупції. Чому ви сьогодні сюди прийшли і чому саме з пустою кастрюлею? На прийом к Сергію Івановичу Сухомліну. Прийом був перший раз відмінений 8 травня, а сьогодні другий раз він відмінений. Ми прийшли з каструлями, тому що 1400 пенсія ветерана праці України, а 1200 я заплатила за тепло. Сьогодні, тож ви долучилися до мітингу чи ви просто проходили? Ні, мітинг до цього має, як говориться, відношення. Чому? Якщо не буде мажання, то ми не зможемо видвинути своїх представників до влади. То буде ось таке буде у нас. Якщо ми не змінимо цей закон. Громадська організація «Центр UA», ми ініціювали заходи по всій Україні. Ми звертаємося до обласної ради з вимогою, щоб на черговій сесії винесли в зал запитання, одне просте запитання, звернення до Верховної Ради з вимогою про те, щоб вони проголосували у другому читанні виборчий кодекс, щоб були відкриті списки за скасування мажоритарки. Саме тому збираємо підписи для того. Президента виборів, які приймалися на різних часів.